сучасні технології для встановлення історичної правди. У Севастопольському парку Дніпра досліджують ділянку, де, ймовірно, знаходилася церква Святого Лазаря та поховання Олександра Поля, відомого громадського та культурного діяча часів Катеринослава. Для дослідження залучили георадар американського виробництва, що дозволяє визначити фундамент і порожнечі на глибині до 10 метрів. Це добра соціальна активність для студентів, які участвують и как историки, так и техники посмотрят, как работать с новым оборудованием, а историки получат уникальные возможности археологических раскопок при помощи новой техники. Там есть направленная антенна в землю, которая передает радиосигнал в землю и от различных слоев земли, неоднородных, идет отражение сигналов, и мы ее приймаючи антени приймаємо, обрабатуємо цей сигнал, і на екран нам виводиться вже неоднородність по глибині. І далі ми їдемо по направленню профіля, і нам простраюються всі ці неоднородності на екрані, і ми можемо бачити, де там є якісь камні, де пустоти. Дальше мы это дело анализируем, по специальным программным обеспечениям обрабатываем и можем построить трехмерную картину. Археологи тривалий час вважали, що фундамент храму розташований під монументом героям Севастополя. Проте дослідник Артем Костюк спростував цю версію за допомогою аерофотознімків. Фундамент церкви Святого Лазаря збоку від кургану. Церковь эту я нашел случайно, хотя потом уже узнал, что, оказывается, уже в этом плане работали и другие историки, просто они не могли уже найти точное место. То есть у них не было таких данных, как у меня. Церква Святого Лазаря датується другою половиною 19 століття. Вона функціонувала до радянських часів, потім її зруйнували. Навколо храму був розташований цвинтар, де ховали поважних жителів Катеринослава, у тому числі Олександра Поля. Фундамент являв собою досить таку капітальну споруду, витисану з гранітних блоків великих розмірів. За даними істориків-краєзнавців, ніякої іншої капітальної споруди на цьому місці, окрім церкви Святого Лазаря, не було. Тому ми з певною такою великою долею вірогідності можемо вважати, що церкву, що фундамент церкви Святого Лазаря нами вже виявлений. Археологічні розкопки розпочнуться вже у травні. Попередньо планується, що на День міста цьогоріч урочисті заходи будуть саме у Севастопольському парку. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.